Добрий ранок, 8 година, в ефірі «Ранкові події» і я їх ведуча Аліна Ященко. У Бахмутському районі переселенець з Горлівки виграв грант на створення власної міні-ферми. Завдяки участі у проєкті «Польська допомога» колишній бухгалтер став фермером. На отримані гроші чоловік закупив необхідне обладнання та почав підготовчі роботи. Усього на участь у проєкті було подано близько 60 заявок. Максимальна сума одного гранту – 18 тисяч гривень. Тому що ми тепер є у нас мотоблок з навісним обладнанням. Благодаримо, можна не тільки свій участок обробляти, а також приймати заказ в сезон людям раз, и по цене выходит дешевле, чем нанимать трактор. Часть из своих денег, которые мы вложили в этот именно грант, я купил еще инкубатор. І хочемо, от чуть потеплеє, зайнятися дополнительно ще птицями. 21 чоловік пройшли успішно двохдневний тренінг, отримали знання по розвитку свого бізнесу, составленню бюджету і знаходженню потенціальних покупателів. По окончанні тренінгу отримали денежні гранти. Виграв суд у комунального закладу і поновився на роботі АТОВець із Слов'янська. Михайло Кирилюк, слюсар Слов'янської школи мистецтв, у жовтні 2016 року чоловіка звільнили без його відома, коли той пішов служити за контрактом. Торік восени почалася судова тяганина. 14 лютого Слов'янський міськрайсуд визнав незаконним наказ керівництва школи мистецтв про звільнення чоловіка з роботи. Директор закладу Олексій Кулешов запевняє, звільнення було за згодою сторін. Михайло Кирилюк стверджує, що ніякої заяви не писав. Загальна сума компенсації, яку суд зобов'язав виплатити комунальне підприємство, близько 35 тисяч гривень, в тому числі 3 тисячі морального компенсації. Ну, это будет заклад выплачивать. Я изначально говорил, что если будет решение суда, мы выплатим. Одно дело, когда я посчитал так, а группа посчитала по-другому, вот, а потом непонятно, кто будет эти деньги возмещать. А другое дело, когда есть однозначное решение суда, вот на него можно опереться, выплатить. В основном все против меня. Я, если до этого, когда я работал, то отношения были хорошие, ну, а теперь... Навіть буває, йду, когось зустрічаю, навіть голову відвертають. Приступити до роботи Михайло планує з 1 березня, зараз перебуває на лікарняному. Музична школа Авдіївка отримала у подарунок 3 скрипки від відомої скрипальки та волонтерки з Німеччини Марини Бондас. Марина приїздила вперше з концертом до цієї школи 2 роки тому. Після цього неодноразово допомагала учням навчального закладу. Вони їздили до Німеччини в рамках програми «Музика лікує». Цього разу волонтерка подарувала дітям скрипки, які були куплені за кошти благодійників з Німеччини. У музичній школі навчаються 28 скрипалів. До цього дня було лише 2 скрипки. Вона, коли побачила наших дітей, почула, як вони грають, і побачила, що є проблеми з музичними інструментами, тому вона відгукнулась і оці інструменти нам подарували для того, щоб наші діти пільгових категорій могли приймати участь у професійних конкурсах скрипалів. І також для дітей талановитих, які можуть представити музичну школу, ну і в цілому, звісно, нашу область. Акцію «Благодійний веселий млинець» організували школярі Слов'янська. Вони напекли млинці та вийшли пригощати традиційною масляною стравою перехожих. Роздавали їх безкоштовно, заходили до крамниць та вітали із масляною містян просто на вулицях. Зимушку ми проведемо, масленицю всі зустрічаємо, всіх на праздник приглашаємо і блинами угощаємо. Колектив 12-ї школи поздравляє вас з масленицею, желає вам щастя, здоров'я, всього найкращого. І прийміть від нас ось ці замечательні традиційні масленичні угощення. Йдеш, не чекаєш, прекрасно. Вистачило млинців у дітей і для благодійного ярмарку, який влаштували у 12-й школі Слов'янська. Кожен клас приготував ватрушки та млинці із різною начинкою. Ми дуже хвилюємося, дуже старалися, придумували ціну, придумували композиції, як це все буде виглядати. Блини бувають у нас
со сгущенкой, с творогом, с мандариновым вареньем, с малиновым, с клубничным, с любыми видами джема. Есть у нас и чай, и сок, и бублики, баранки. Мы сегодня продали самое большое количество блинов, а те деньги, которые мы заработали, мы отдадим на благотворительность детям, которым нужно помочь, и которых сейчас трудные моменты жизни, мы отдадим им и поможем им. Это дети, которым нужна помощь. Это в нашей школе. Они... Більше новин у наступних випусках «Події», тож залишайтеся з нами. Попереду ще багато цікавого. Побачимось!